Кость Левицький. Три факти, які потрібно знати на НМТ чи ЗНО. Під час Першої світової війни очолював головну українську раду у Львові. Був очільником загальної української ради, яка діяла у Відні. Після створення Західноукраїнської народної республіки керував її урядом, державним секретаріатом. На каналі ти знайдеш відео про інших особистостей з історії України.